Помилуватися гірськими краєвидами з 10-метрової висоти та навіть зробити селфі. Закарпаття отримало ще одну туристичну родзинку. У Воловці на Мукачівщині нещодавно звели оглядовий майданчик. Втім, атракція вже користується шаленою популярністю серед туристів. Захоплюючі краєвиди на Боржавський хребет не залишать байдужим нікого. Здебільшого тут зупиняються туристи, які їдуть на Міжгірщину. І якщо дотепер вони просто проїжджали повз, сьогодні з захопленням зупиняються і діляться незабутніми враженнями. Варто побувати, щоб люди, які приїжджають навіть за кордону з нашої України, щоб дивились на красу наших українських Карпат. Ну, і такі майданчики побільше будували в українських Карпатах. Приємно тут знаходитися, дивитися всі гори, як на виду, знаєте? Дуже приємно. Взагалі, Карпати – це взагалі сказка. Гарно, гарно, дуже добре. Ми взагалі любимо Карпати, ми відпочиваємо в Трускавці з жінкою. І любимо кататися, от дивитися щось нові місця. Я вважаю взагалі, що Закарпаття – це край особливої краси і чарівності. І він ще не повністю відкритий, дуже багато вже зроблено в Закарпатті. Хочеться подякувати владі за дорогу, за такі оглядові майданчики. І насправді тут краєвиди вражають. І хочеться побільше, щоб таких було майданчиків, зупинків. Ну, бачите, і чисто, сміття небагато. Все попереду, все буде добре в нас. Ми приречені на успіх. На двоярусній вежі заввишки 10 метрів збудовані два оглядові майданчики. Також тут облаштували лавиці, сміттєві баки і облагородили територію. Ідея створити таку привабливу локацію з'явилася у Воловецького селищного голови Михайла Попелича, якому вдалося реалізувати проект та отримати фінансування з держбюджету. Це державний бюджет. На Закарпатську область було виділено загалом 7 проєктів. Називались вони «Розвиток туристичної інфраструктури Закарпатської області через покращення навігаційних елементів та встановлення туристичних стоянок». Між нами був конкурс, не буду вдаватися в деталі. Ми виграли два проєкти. І якщо ви заїжджали в Воловець зі сторони Нижніх Воріт, то мали змогу бачити з правої сторони. Ми втілили проєкт ще в прошлому році. Це, ну, ви бачили красиву таку монумент, це наша символіка Воловця, наш герб. Для будівництва встановленого монументу з символікою населеного пункту, який розташований навпроти вежі, виділили 300 тисяч гривень. А на зведення оглядового майданчика скерували більше 900 тисяч. В кінці вересня 2020-го з державного бюджету виділили кошти, реалізувати які потрібно було вже до кінця року. Ми швидко проєктували проєкт і на суму, як я вже сказав, 900 тисяч. І звичайно, нам коштів не хватило цих. Тут, звичайно, знову область нам допомогла. У них була невикористана субвенція на соціально-економічний розвиток, також державний бюджет. Михайло Попелич додає, вони працюють над розвитком туристичного потенціалу і створенням привабливих локацій. Утім, їхній шлях не обходиться без перешкод. Оглядову вежу ще навіть офіційно не відкрили, а з її території вже доводиться щодня вивозити купи сміття, які туристи викидають з автомобілів чи залишають після відпочинку. Тож громада закликає всіх поважати себе і оточуючу красу.